Наукова співробітниця Агенції промоції Суми Наталія Петренко за фахом історик. Вона захистила дисертацію за спеціальністю «Історія археології». Відтак, говорить, працювати гідом їй дещо легше. Ми живемо в місті, ми бігаємо по роботах, по завданнях наших і не піднімаємо очей до наших скульптур, споруд, будівель і так далі. І багатьом дійсно цікаво дізнатися історію міста, як взагалі все відбувалося і що це та чи інша споруда. Пані Наталя говорить, що воєнний час охочих відвідати екскурсії стало більше. У нас додалися переселенці з інших міст, люди, які встали тут жити в нас, і їм також цікаво до нас прийти і відвідати. Ми традиційно вже років з 5, як не більше, проводимо тижні екскурсій, саме в липні, в серпні, тільки ми зазвичай проводили один тиждень екскурсій. Пані Ріта приїхала до Сум з Донецької області, з міста Курахове. Розповідає, що живе тут вже другий рік і що це пов'язано з війною. Говорить, Суми їй дуже подобається, тому хоче дізнатись про місто якнайбільше. Вже я не перший раз. Да, тролейбусна екскурсія була, мені дуже сподобалася. Ну, місто Суми – це, звісно, чарівне воно. Улюблені місця – це Альтанка, мені ваша дуже подобається. От. Ну, тоді Троїцьку вулицю дуже полюбляю, Вознесенська, храми. Це скарбниця. Ви що, ні, Суми – це дійсно історичне місце. Анастасія Волкова працює екскурсоводкою Агенції промоції Суми. Говорить, що проводити тролейбусні екскурсії легше, ніж піші. Піші екскурсії – це шум машин, мимо проходящі люди. Були ситуації, коли вели пішу екскурсію, посеред екскурсії починається дощ, особливо якщо це дітки, треба швиденько ховатися кудись. Пані Анастасія розповідає, що тролейбусні екскурсії дуже подобаються сум'янам. Буває таке, що і за день замовляють екскурсію, от нам треба на завтра дуже терміново. Дзвоню в депо, прошу, що, будь ласка, дайте нам на завтра тролейбус. Загалом ми просимо хоча б за тиждень замовляти, днів за 5 мінімум. Найбагатших взагалі людей тодішньої Російської імперії вважається Павло Іванович Харитоненко, тому що в нього статки були 60 мільйонів рублів. Сьогодні у пані Анастасії піша екскурсія Троїцькою вулицею. Вона розпочинає її біля костелу. Я, по-перше, працюю в Державному архіві Сумської області, тому це більше так навіть навіть і професійне якесь бажання дізнатися щось більше, розвинути більше свої знання і гарно провести час. Ділісі, просто у нього є мрія, він хоче стати архітектором, бабуся його також в цій сфері працює, тому максимально стараємося донести, показати, розказати. Як розповіла Суспільному Наталка Петренко, не дивлячись на воєнний стан та повітряні тривоги, екскурсії у Сумах мають популярність. Для того, щоб екскурсоводу було зручно спілкуватися, ми зазвичай набирали групу десь 15 осіб. Але в минулому році ми під костюмовану екскурсію закупили мікрофони, мобільні мікрофони для екскурсоводів. Тому от я, власне, екскурсовод, набираю групу 25 осіб, а то й 30. Борис Майоров, Вікторія Гладченко, Віталій Паденко. Суспільне, новини, Суми.